Не руш моїх кіл, мої кола тобі не належать. Ген-ген, пароплавчик із морем зшива небосхил, потроху штормить і безлюднює пляж, починається нежить. Збирай рушники, парасолі, не руш моїх кіл. Вони самоправні, як в камінь вціловані морем, але ж і знекомі, піском попід вітром крихкі, як завтра наш світ упадемо в Содом і Гоморра, то, власне, тому, що надміру винищував кіл. А я свої довго плекала, ховала, ростила, аж доки крізь них проступило, мов фосфор, різким, що ні. Не буває ця ближче, ніж тіло до тіла у нашому світі. Ніколи, ні в чому, ні з ким. При чим же тут тіло? О, дзеркало, хтося кобіта. А ти їй смієшся, мов зараз готовий на скін. І все, що я можу насправді для тебе зробити, кохати тебе, як перед Богом і морем, не рушачи кіл. Про це всі. Дерева, і птахи лопочучим листям, і звірі у полі, і риби у морі. Про це ж не руш моїх кіл, бо нема в них для тебе користі, бо поза своїми нічого в життю не знайдеш. О, знав таки мудрий, що каже, що так загаратав нападнику в очі на 20 потомних віків і мовлю по-еллінськи. Ме мутос кіклос тарате мужчинам, імперіям,